Перетворити шоломи на арт-об'єкти – така ідея виникла у бійців добровольчого формування Запорізької територіальної громади номер 4 «Азов» та волонтерів. Для втілення задуму узяли непридатну до використання амуніцію. Ми подумали, що якщо це було б можливо, що якусь частину цих шоломів, які маленькі за розміром, можливо було б перетворити на якісь витвори мистецтва, які б допомогли нам закупити сучасні шоломи, з якими наші бійці могли б воювати зараз, боронити Запоріжжя. До створення арт-об'єктів з військових шоломів доєднались 12 мисткинь міста. Художниця Наталія Коробова намалювала квітучу Україну та Ніченку місячну. Розповідає, у роботі на такому полотні є свої особливості. По-перше, це метал. Треба було її прогрунтувати для того, щоб зціплення. Це вже технічні такі речі. Для того, щоб було зціплення фарби. Для того, щоб вона не облізла, не осипалась. Тому була спочатку ґрунтовка, потім ще шар фарби, а потім вже розписували. Це потребує розуміння того, що буде у цьому об'єкті одразу. Це ж не плоска картина, коли ти все бачиш. А це потребує обійти, подивитися, що буде зверху, як це буде виглядати. Художниця Олександра Говтвян зобразила на своїй касті піротехніка, пса-патрона та калину. Її колега Людмила Кирилюк намалювала на касті майбутнє України. І ось є ця каска як символ покоління нашого майбутнього, наших майбутніх дітей, наскільки вони мають бути сильними, та як ось ця залізна каска, щоб вийти потім в світ і не боячись нічого, от як наша тут калина, та процвітати. Відкриття експозиції відбулось в Центральній міській бібліотеці. Запоріжанка Єлизавета Безус прийшла на презентацію за порадою друга волонтера. Каже, роботи надихають. Сказати, що якась більш за все сподобалась, не можна, вони особливі, кожна з них особлива, ця казка – це вияв кожної людини, і ну, це неймовірно, просто це почуття кожної душі, кожного українця. Експозиція працюватиме в Центральній міській бібліотеці до 24 червня. Тим часом учасники проєкту працюватимуть над його продовженням, каже боєць добровольчого формування Михайло Савицький. Карина Галунова, Олег Стригунов, Андрій Варіонов. Новини на Суспільному. Запоріжжя.